Як розумно. А, да. Без стабілізації я тоже не знал, для чего он нужен. Ну. Я взяв ложку дерев'яну, китайські палички. Цей інструмент не використовували вже 2500 років. Зараз використаємо його знов за призначенням. Так, без руків'я важко. Опа. Музейники і археологи, мабуть, зараз... що вони можуть робити? Охренівають. І їх очі наливаються кров'ю від того, що я роблю. Я її нагострив болгаркою. Лезо ще гостре. Можна різати, рубати. Ось так вставлялося в руків'я, тут прив'язувалося і добре служила своєму господарю. Тут ніхто не живе. Тут стежечка, вони так ходять туди вдома. Хатка якихось тварин. Хто? Борсуки, вовки? Замала для вовків. Лисиці. Завелика для лисиць. А може звичайні байбаки? Але такі розгодовані, такі. Надіюсь, їх вдома немає. Їх вдома немає. Продовжуємо нашу рубрику «Кулінарне шоу». Давні скіфські рецепти. Беремо гречку, джерельну воду, криху солі разом з спеціями. Закриваємо, ставимо на вогонь. Ми реально маємо скіфську сякеру. Класно, глядите, вже починає блищати. Сякеру ми використаємо тільки для надрезки. Глядите, так. Криху їх пообтираємо. М'ясо на м'ясо. У нас все скіфське. І соєвий соус, як ви розумієте, так само. Опа! Зараз ми стоїмо всередині могили. Досить високий ще пагорб залишився. Тобто якщо зараз ми маємо висоту метрів 5-6, то раніше вона могла бути до 8 метрів висотою, ну і в діаметрі метрів 50. Скіфська могила досить таки висока, пошкоджена. Ось тут у нас вигризли, викопали велику яму. Глубина тут солидная. Це вже лопатою копали, так. Да. И вон ход идет в этот. Вон лестница, видишь, в земле вырезанная. Ага. А там оно обвалилось, видать. Но глубина здесь метров 5 точно. Угу. Сюда упасть было бы крайне неприятно. Блін, там же так тісно будуть копати. Самый худой из деревни. Это чистый грабеж. Я піднявся на могилу, а вона вся чорна. Чорні люди, чорні душі, чорні археологи. Продали і пропили, профіт ілюзорний. Швидше, суки, попадуть чергові некрологи. Орені розорені. Ти цибулю вживаєш? Не дави. Не дави. Да. Как же, блин, его назвать? А? О! Скифбургер! Мені, до речі, вельми цікаво. Чи не Побачити згоріло? картинку. На эту сторону немножко. Давай смотри. Там нічого ніякого. Там угля нема. Там увогуле нема нічого. Дуже давні скіфські традиції братання на крові, коли кожен скіф декілька крапель своєї крові
крапав у чашу, і потім в неї вмочали зброю, а потім уже освячений напій братерською кров'ю та зброєю потім пили. І це означало дружбу до споконвіку. На віки вічні. Будьмо. Краще, ніж скіфське вино. Краще, ніж грецьке вино. Нечто такое отбылося, і все стало по рецепті продків. Пращури попросили їсти теж. Тепер це сапраўдная скіфська їжа. Так значит, они не на палочках делали? А м'ясо горить. Горить. Нормально все. Ми маємо комплексний скіфський обід, каша, м'ясо та хліб. И с сыром.